Рухалися, куди поїхали? Сторони. З того боку. Да. Тут до знака пройшов конфлікт, бо я не повернув. Жінка каже, куди ти їдеш? А я ж хотів в аптеку на годину. І я остановився. Скрив тормозов, я бачу близько, ну, сигнали. Я почав трогатися. Я глянув, так, Фридрих стоїть. Я почав трогатися, ну, думав, ну, обгонити поїде. Ні, він вродився, встав і пішов. Це якраз в районі от цього знака було. І ви тоді звернули, порівнявся з вами. Я почав мені вже грозити убійством, я почав уходити по цій дорозі сюди. Результати судмедекспертизи. Подружжя Білих очікує вже завтра. У запоріжця Сергія Білого, який отримав поранення під час конфлікту з Ігорем Денисовим, рана нині вже загоїлася. Чоловік каже, його водійський стаж більше 30 років. Жодних непорозумінь на дорозі за цей час з ним не траплялося. Під'їжджаю до цієї заправки. Під'їжджаючи до цієї заправки, я відносно різко пригальмував. Почув гальма автівки позаду, але зіткнення не було. Водій мене обігнав, порівнявся зі мною, почав на мене лаятися. Сказав, що його дружина вдарилася черевом об торпеду. Ми одразу вибачилися. Я йому зробив зауваження, аби він дотримувався певної дистанції і користувався пасками безпеки. Він почав погрожувати, що нас уб'є. Я в'їхав на заправку, аби уникнути конфлікту. Він нас догнав і поставив своє авто попереду мого, заблокувавши мене. Він вискочив з пістолетом. Дружина його зупиняла, але це все миттєво. Він пістолетом розбив скло біля мене. В мене пішла кров, я нічого не зрозумів, сильний біль. Дружина почала кричати, кликати на допомогу. В нього була неадекватна поведінка. Викликали потім швидку, поліцію. Мені першу домедичну допомогу надавала працівниця заправки. Сказала, щоб ми не хвилювалися, бо на заправці є камери, все зафіксовано. Потім він відкрив мої двері, а його дружина задні двері, і вони почали щось шукати. Його дружина в цей час лаялася, потім почала казати, що вона вдарилася і в неї загроза викидню. Коли швидка запропонувала їм допомогу, вони з чоловіком відмовилися їхати, а мене забрала швидка. В травмпункті в мене взяли аналіз крові і сечі, і потім вже зашивали рану. Ми отак от сіли з мужем, Ми ось так сіли з чоловіком, я почула якийсь глухий звук, потім посипалося скло. Я підіймаю голову і бачу, що чоловік сидить білий і тримається за шию, де тече кров. Я зрозуміла, що був постріл. Я в паніці почала кликати на допомогу. У нас є всі довідки з судмедекспертизи. А ось у дружини Ігора довідки про те, що вона вагітна і була загроза викидню, судмедекспертизи немає. Є від якогось невідомого лікаря. Взагалі, коли приїхала поліція, то Ігор весь час їм давав свій телефон, і вони з кимось говорили по ньому. За словами Сергія Білого, після лікарні вони повернулися на місце події, де вже разом із адвокатом оглянули пошкоджене авто. Я обратив роботників. Я звернув увагу працівників поліції, кажу, конфіскуйте в нього зброю. Вони посміхнулися і сказали, що то не зброя, що на нього навіть дозволу не треба. Це пневматична зброя, нам сказали. А нам сказали, що пройти експертизу водій відмовився, а примушувати його поліцейські не мають права. Потім ми з адвокатом відкрили двері моєї авто і знайшли кулі. Вони були маленькі, рожевого кольору. Потім приїхав експерт з поліції і виявив ще 7 куль в салоні. Наш адвокат зробив запит до керівника автозаправки, аби надали відео з камер спостереження. Один зі свідків наших, працівниця заправки, яка надавала допомогу, на повістки слідчого з'явитися у відділення поліції не реагувала і свідчень поки не дає. Сьогодні представник «Запоріжнафтопродукт» був переданий жорсткий диск, на якому нібито було записано дане відео. Даний жорсткий диск переданий фахівцям для того, щоб цей жорсткий диск встановити та, звісно, що дістати оттуда дане відео. Події, які відбувалися 30.04. Нагадаємо, подія сталася 30 квітня близько 15.00. Сергій та Ольга Білі по дорозі додому раптово пригальмували, через що водію автівки позаду довелося різко зупинитися. За словами подружжя, після цього водій почав погрожувати, а на автозаправці наніс тілесні ушкодження Сергію Білому та пошкодив його авто. 30 квітня був у нас виклик вуличний. Туди виїжджала наша 707-ма фельдшерська бригада на вулицю Задніпровська, 74. 63-річний чоловік був доставлений в 9-ту міську лікарню з діагнозом поверхнева травма шиї. В травмпункті зашивають рану. Якщо потрібно, могли ушпиталити, або якщо пацієнт просить, то відпускають.
Працівники автозаправки, які чергували 30 квітня, своїх коментарів журналістам Суспільного не дали, але зазначили, що конфлікт між подружжям і молодиком був. Події того дня прокоментували й інші свідки. Я йшов разом зі своїми друзями на пішохідному переході і почув крики. Ми підбігли, побачили, що розбите вікно в одній з авто, а й один із чоловіків сидів в крові, рукою притискаючи щось до шиї. А інший чоловік бігав навколо, він щось шукав зі своєю дружиною, вони дуже лаялися. Потім приїхала швидка і поліція. Я пістолету не бачив, але бачив, що ось цей агресивний чоловік підійшов до пораненого чоловіка і почав добивати скло в автівці рукою, аби поранити собі руку. Мені здалося, що він це спеціально робить. Я знімав відео і був майже весь день тут. Ввечері приїхали слідчі і запитували дружину травмованого, скільки пострілів вона чула. Слідчий нічого не записував. Мене дуже здивувало, чому поліцейські зняли з себе камери. Я не знаю ні цю родину, ні ту. Мене ще ніхто нікуди не викликав і нічого не записували. Ось цей Ігор голосно кричав, лаявся, казав, що вб'є пораненого чоловіка. Він же зі своєю дружиною тільки вибачалися. Дружина Ігоря лаялася, бігала, а потім вони почали казати, що вона вагітна і погано. У Ігоря була вся рука в крові, бо він декілька разів підходив до машини і добивав скло у вікні. Мене здивувало, що поліцейські зняли з себе камери і пішли говорити по телефону Ігора. Він разом зі своєю дружиною вели себе по-дружньому з поліцейськими. Посміхалися, щось обговорювали. Дивно було ще й те, що жінка пораненого казала, що чула постріли, а поліцейські спочатку цього не перевіряли. Зараз справу перекваліфікували через те, що з'явилися нові обставини, зазначила речниця Нацполіції в області Олена Лебединська. Кримінальне провадження перекваліфіковане з частини першої статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження» на частину першу статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Слідство у справі триває. Нині авто родини перебуває в гаражі, в салоні так і залишилося розбите скло з вікна. Подружжя чекає на слідчий експеримент. А учасник конфлікту Ігор Денис на зв'язок з журналістами Суспільного не виходить. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.